вітаю вас з черговою лекцією «Методи та засоби сучасних рішень». Почнемо з того, що я дам коротку анотацію дисципліни, а потім перейдемо до самого матеріалу. Отже, широко поширення веб-ресурсів і мультимедійних інформаційних продуктів породило потребу у кваліфікованих фахівцях міждисциплінарного профілю, що мають фундаментальні знання в сфері дизайну, візуальної комунікації, а також в сфері комп'ютерних технологій і аналітичної переробки інформації, здатної до активної творчості, адаптації в мінливих умовах, до освоєння нових знань і технологій. Практика показує, що спеціалістам, які створюють інфраресурси в сфері економіки, культури, науки, конструювання будь-якої іншої сфери діяльності, крім поглиблених знань у конкретній області, потрібен високий рівень володіння інформаційними технологіями, програмним забезпеченням для рішення професійних творчих завдань. Отже, дизайн-підготовка спрямована насамперед на формування особистості проєктанта, виховання навичок комбінаторного мислення, вміння генерувати безліч творчих ідей. Ця ціль досягається шляхом розвитку стимулювання образно-графічного мислення студентів. Отже, вивчення методів та засобів дизайнерських рішень підводить студентів для розробки мультимедійних інформаційних систем будь-якої складності і функціональності. Такі системи є собою багаторівні інформаційно-графічно насичені проєкти, семантично і стилістично об'єднуючи різнорідні елементи, тобто текст, графіку, відео, анімацію, звуки та таке інше. При цьому вони орієнтовані на чітко певну аудиторію, відповідають основному принципу дизайн-проєктування, оптимально сполучають функціональну доцільність, ергономічні і культурні норми, використовуючи в начальному використовуючи в начальній практиці програмні продукти Adobe, студенти зможуть вирішувати найбільш поширені дизайнерські завдання, виносити будь-яку інформацію на графічні електронні документи, створені в будь-яких програмних продуктах. Отже, ця дисципліна передбачає процес створення графічних зображень за допомогою різного роду прикладних графічних пакетів для дизайнерських потреб, використовується як векторна, так і растрова графіка. У векторній графіці вся вихідна інформація про будь-який накреслений об'єкт зберігається у вигляді набору його координат, растрове навпаки зображення розбите на елементарні частки пікселів або точки. Інформація про колір та розташування кожної частинки складає основу растрових графічних документів. Отже, курс передбачає вивчення принципів роботи з Adobe Photoshop, Adobe Illustrator або CorelDRAW, а також як частинка векторної графіки, це тривимірна графіка, отже, Autodesk 3D Max. Коротка характеристика вивчаємої дисципліни. Далі я вам ще один раз продемонструю, що ми маємо за навчальні ресурси. Отже, по-перше, нам потрібно встановити на наші пристрої Teams. Через нього ми будемо планувати наш навчальний процес. Це по-перше. Я вам нагадую, що Teams можливо встановлювати на мобільні пристрої, планшети або комп'ютерні девайси. Отже, мабуть, за розкладом ми будемо проводити наші зустрічі лекційні. Та якщо на те буде потреба, ми будемо проводити також і практичні заняття. Для праці нам знадобиться обов'язково персональний комп'ютер. Ну, бажано, щоб це був персональний комп'ютер. Ми маємо змогу використовувати, наприклад, мобільні версії деяких додатків. Наприклад, є
у Play Market від Google Photoshop Mobile та декілька різновидностей цього додатку. Тобто нам на наших пристроях потрібно програмне забезпечення. Це Photoshop, Illustrator або Corel. Тривимірного моделювання 3D Max. Це мінімальний набір програмних додатків дизайнерських, який потрібен для вивчення цієї дисципліни. Отже, якщо говорити про легальні ліцензії, ви маєте змогу використовувати тріальну версію від Adobe додатків Illustrator, Photoshop або Corel. Їх функціональність вона повна, але діє ця ліцензія протягом 7 днів. Також от Autodesk 3D Studio Max можливо використовувати Education License, тобто освітню безкоштовну ліцензію протягом 3 років на усі програмні додатки від Autodesk. Отже, цим не виникне ніяких турбот. Також ми будемо використовувати наш сайт do.nmu.org.ua. Тобто, що нам потрібно буде зробити? Зайти на цей сайт під аккаунтом Office 365, знайти дисципліну за допомогою пошука або використовуючи, якщо ви пам'ятаєте, яка наша кафедра конструювання естетики і дизайну, та знайти цей курс методи та засоби дизайнерських рішень, частина перша. Та вам потрібно буде зареєструватись на цьому курсі. Отже, сам курс розбит на блоки. Блок перший – растрова графіка, блок другий – векторна графіка, блок третій за нехватку часу було анульовано, отже, веб-дизайн ми не розглядаємо в даному курсі. Переходимо до четвертого блоку 3D-моделювання. Але без анімації, бо ця дисципліна була розбита на дві. Частина перша – графіка та частина друга – анімація. Отже, 3D-моделювання тут надане відповідні відеоматеріали та домашні завдання, які можливо використовувати. До домашніх завдань є відповідні документи, які можливо буде завантажити та після відповідного опрацювання вигрузити обратно у ці завдання для подальшого отримання відміток по цим завданням. З растрової графіки у нас є на YouTube-каналі багато два плейлиста, один з яких з лекціями по програмному продукту Adobe Photoshop та інший з трюками по програмному продукту. Якщо ви зайдіть на сайт кафедри, ви побачите на головній сторінці іконки соціальних мереж. Отже, якщо перейти на YouTube-канал нашої кафедри та плейлистів, ви побачите, що є плейлісти, якщо повний список побачити, є Adobe Photoshop Practice,
І Adobe Photoshop десь був лекції, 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 лекції. Отже, ось цей плейліст «Растрова графіка». Декілька начальних лекцій десь є. Декілька практичних завдань поліграфічного напрямку тут теж треба. Хто все время шебуршит? Вот. Отже, навчання ми можемо проходити. Ага. Ігор Віталійович, я вас тимчасово звук ваш видалю. Отже, на сайті дистанційної освіти є методичні рекомендації відповідні. Також є група для консультацій у Телеграмі, якщо ви користуєтесь Телеграмом. Але оскільки ми з вами користуємося Teams, то ви маєте змогу під черговим записом лекцій або практичних задавати нотатки, чи оставляти нотатки, чи задавати свої питання. Ось таким чином. Яким чином організовано робочий простір у нас в Teams? Є відповідна група, яка називається «Кафедра конструювання технічної естетики і дизайну», і канали за дисциплінами. Отже, усі матеріали, які по нашому дисципліні будуть, вони будуть розташовані у цьому. Ось. Отже, у Microsoft Teams робочий простір у дисципліні організовано наступним чином. По-перше, якщо ви зайдете на цей канал, ви побачите, що вже заплановане заняття у відповідних груп. І ви маєте можливість під'єднатися до своєї, до свого заняття, або до заняття паралельної до вас групи та приймати участь у відповідних лекційних та практичних заняттях. Перед лекцією вам прийде згадування на Windows 9 або мобільний пристрій за півгодини до початку, потім за 5 хвилин до початку. Крім цього, ваші лабораторні вже є у головному меню, якщо ви оберете пункт «Файли», ви побачите, що усі ваші лабораторні, які виконували на заняттях, вони є вже в відповідних папках. Також є папочка матеріалу для завдань, де є вся потрібна документація методична, де є потрібні графічні файли, з котрими необхідно вести роботу, також шаблон оформлення модульної роботи, яку потрібно наприкінці здати, та приклад виконання модульної роботи. Остання кнопка ДО при натисканні на котру відкроється сайт дистанційної освіти, то відповідно наша дисципліна. Отже, тут продубльована вся та ж інформація. Якщо вам є потреба, можливо, спілкування не тільки через Teams, нагадую, через Teams ви маєте можливість відправляти приватне сообщення друг до другу та до ваших викладачів, або приватні дзвінки виконувати. А також є канали в Телеграмі та Діскорді для користування більш плотного.
Якщо ви користуєтесь ДО, ви маєте змогу відкривати завдання, отримати відповідні документи графічні, їх обробляти та завантажувати їх обратно та отримувати індивідуальні відмітки за кожну роботу. Або ви маєте можливість усі роботи оформити відповідно модульну роботу за шаблоном та здати наприкінці курсу. Якщо ви вже користувались програмним додатком, який викладається в даної дисципліні. Отже, вся ця інформація є доступна, і ви маєте змогу її використовувати. Отже, дякую за увагу. На все щастить.